Неприємний запах від ніг рано чи пізно виникає майже в кожного. І це цілком нормально для тих, хто займається в спортзалі, бігає, багато ходить чи знайомий з такою проблемою, як гіпергідроз, тобто надмірне потове ділення. Піт, він в 98% складається з води. 2% займають інші складові. Але якщо пацієнт або пересічна людина носить тісне взуття, якщо вживають у повсякденному використанні взуття з ненатуральних матеріалів, якщо використовують шкарпетки ненатуральні, відповідно утворюється запах. І там розмножуються бактерії, а також можуть розмножуватися і нитки міцелію, тобі ж грибки. І якщо від неприємного запаху можна позбутись з допомогою найпростіших методів, тобто хорошої гігієни та зміни взуття, то з грибком все набагато складніше. Лікують його від місяця до півроку, деколи до року. Його дуже важко вивести. Іноді його важко розпізнати, тому пацієнти можуть не здогадуватись про наявність проблеми. Проте є загальні симптоми, які можуть на це вказувати. Свербі шкіри, лущення, утворення ран. Між пальцями може утворюватися біла плівочка, така шкіра, яка вже випотівша. Іншим це є почервоніння кутикули довкола ураженого нігтя. Також це є розшаровування, пожовтіння цього нігтя, самої нігтєвої пластини. І так, люди можуть довгий час цього не помічати, але рано чи пізно їх починає цей ніготь, цей палець навіть боліти, і з часом може навіть відпасти нігтєва пластина. У пацієнтів, які дотримуються гігієни, змінюють взуття та виконують усі рекомендації, але грибок все одно повторюється і не зникає, можлива інша причина його виникнення. Це може бути пов'язано з ендокринною системою, також здебільшого у пацієнтів, в кого є цукровий діабет, однозначно в першу чергу повинна бути консультація лікаря. Отож, щоб не допустити неприємного запаху ніг, а в майбутньому і грибка, дотримуйтесь простих порад. Якщо зберігати взуття, потрібно не в целофанових кульках, обов'язково повинні бути пакетики, які в себе вбирають вологу, і тоді взуття буде зберігатися в хорошому стані. Також потрібно використовувати спреї протигрибкові і для зменшення запаху. Також взуття потрібно обробляти, тобто його потрібно обробляти антисептичними засобами. Навіть коли ми його вже зняли, так, його потрібно обробляти обов'язково. Також взуття потрібно добре висушувати, якщо воно промокло. А ще слід хоча б раз на 2 місяці змінювати устілки. Обов'язково кожного дня мити ноги і носити шкарпетки лише з натуральних тканин. Тобі подобається моя програма чи ні? Став лайк чи дізлайк, нам важлива твоя думка. Маєш питання, пропозиції? Пиши у коментарях та не забудь підписатися. Thank you.